Більшість крадіжок, розповідає голова громадської організації велосипедистів Хмельницького «Критична маса» Віталій Поліщук, трапляється через безпечність власників двоколісних. Більшість крадіжок трапляються, йшов просто по вулиці і побачив, що велосипед стоїть непристібнутий ні тросом, ні замком. І злочинець просто бере на нього, сідає і їде. За словами Віталія Поліщука, за дорогими велосипедами злодії можуть стежити. Злочинець проходить по вулиці і в один і той самий час бачить, що стоїть велосипед. Неважливо, пристібнутий чи не пристібнутий. Наступний день він прийде в той самий час, але підготовлений з кусачками, якщо трос ненадійний, і перекусить просто цей трос і забере велосипед. Для охорони велосипедів на вулиці Віталій Поліщук радить використовувати надійні замки. Краще всього використовувати, якщо ви вже залишаєте велосипед на вулиці, найнадійніший тип замків – це юлок. Його можна розпиляти, але перекусити кусачками його неможливо. Тому серед всіх варіантів саме цей замок найкращий. Найдорожче в велосипеді – це рама і колеса. Тому для максимальної надійності потрібно мати два юлока і причепляти колесо також до рами – задні до рами і передні до рами. Тому потрібно два замка. За словами Віталія Поліщука, велосипеди часто викрадають з гаражів, під'їздів та комор. Так трапилося і з власником двоколісного ціною у 30 тисяч гривень Андрієм Журбою. Велосипед викрали із замкненої комори під квартирою на вулиці Озерній. Його вкрали біля ліфта, комора біля ліфта. Вона була закрита на замок, замок не навісний, обичний англійський замок, врізний. Він просто був відкритий. Андрій Журба переконаний, злодії знали, що у нього дорогий велосипед. Думаю, що було сплановано, тому що в цьому році я ще цей велосипед свій не доставав. І думаю, що його вже, як сказати, пасли там ще з восени. Восени він би його все одно нікуди не спнув, а навесні, якраз коли розпочався сезон, то вони вже знали, куди його дівати. Як правило, каже Людмила Берестовська, злодії покидають місце злочину на викраденому велосипеді. Розслідуємо всі дані провадження. Вони трапляються, тому що громадяни залишають свої велосипеди без захисту. Поліцейські радять залишати транспортні засоби або в полі зору відеокамер, або під наглядом охоронців торгівельних закладів. Також радимо їздити на велосипедах по двоє, щоб один хтось міг контролювати їх. Найефективніший засіб вберегти свій двоколісний велосипед – це зберігати його в квартирі або під надійним замком. Радимо пристьогувати його. За словами старшого інспектора моніторингу Хмельницького відділу поліції Людмили Берестовської, правоохоронці розкривають кожну п'яту крадіжку велосипедів. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Віктор Кривий. Новини Поділля. Центр.